Вітання усім телеглядачам, хто в цей час з нами. В ефірі «Тема». Сьогодні ми говоримо про новорічні розпродажі, акції та знижки. Як не зловитись на хитрощі магазинів? Про це говоримо з гостями нашої студії. Представляю вам їх. Отож, знайомтесь. Лариса Подкаритова, психолог, доцент кафедри психології та педагогіки Хмельницького національного університету. Доброго дня. Доброго дня. Та Тетяна Левкун, виконуюча обов'язки начальника відділу захисту споживачів Головного управління Держпродспоживслужби України Хмельницької області. Доброго дня. А нашим телеглядачам я нагадую, що ми працюємо для вас наживо, отож ми вже відкриваємо наші телефони для ваших питань, долучайтесь до розмови і розказуйте свої приклади і, можливо, хитрощі, щоб не попастись на гачки знижок та акцій. А ми починаємо. Отож, які маніпуляції чекають нас в магазинах? Ми зразу моделюємо ситуацію, ми з вами жінки, заходимо або у супермаркет, або у бутік, або в іншу торгову мережу. І що ми там бачимо, і які маніпуляції перші нас зустрічають? Давайте по черзі. Одна з перших маніпуляцій – це те, що працює дійсно на психологічному ефекті, знижки, наприклад, до 60, до 70%. Причому слово «до» зазвичай пишеться дуже маленькими літерами, людина не завжди може його помітити і реагує саме на найвищу знижку – 60, 70, 50%. Заходить з магазину, там зазвичай знижка 10, 20, 15%. Ну, на щось таке, що не дуже потрібне. Може бути дійсно 60%. Але дійсно важливо щодо будь-яких маніпулятивних технік, і, зокрема, щодо цієї, дійсно бути потрібно дуже уважно. Просто дійсно уважно читати те, що написано дрібним шрифтом. Тобто, а як мало би бути по закону, пані Тетяна? В статті 15 Закону України про захист прав споживачів зазначено, що ціни на товари мають бути позначені зрозумілими термінами, написами, чіткими написами, щоб людина побачила на своїм зором, на рівні своїх очей, яка є ціна. Тому що дійсно маленькими буквами може бути написано, або є одна ціна, а поряд буде така ж сама, наприклад, цей в упаковці товар, цей без упаковки. І людина може не зрозуміти, а цінник може перекласти продавець спеціально для того, щоб людина взяла. Коли людина приходить до каси, то зовсім інша ціна, чим було на ціннику. Коли вже розбираються, бачать, що невірно було закладено цінник напротив того товару. А більш конкретніше щодо того, як все ж таки знижка або акція має бути позначена, щоб людина 100% розуміла, що все ж таки цей товар і скільки вона вигоди отримує. Є якісь коригування в законі щодо цього чи ні? Дійсно, в цій же статті 15 Закону України про захист прав споживачів зазначено, що коли після публічного повідомлення про початок проведення розпродажу, зменшення ціни, акції, знижки, обов'язково до споживачів повинна доводитись інформація про попередню ціну, яка була, і про ту ціну, яка буде діяти протягом цієї акції або протягом цього розпродажу чи цієї знижки. Тобто стара ціна перечеркнута і має бути нова ціна обов'язково зазначена. На жаль, наші магазини цього чомусь не роблять. Це вже порушення навіть закону, ми можемо говорити. Ну так, тому деколи людина не розуміє, на який відсоток вона все-таки має це зменшення купівельної ціни, і це вводить в оману наших споживачів, і споживачі купують товари, може, який вона не потрібно їм буде в господарстві цей товар. І людина бачить, що дійсно знижка, але на яку суму ніхто не знає. Може, цієї знижки взагалі немає, тому що, як правило, приватні підприємці на початку року, вони, як купуючи товар, такі ціни завищують на цей товар, щоб потім протягом року їх постійно знижувати, робити ці акції, знижки, для того, щоб людина купувала. Але ще ні один приватний підприємець, як кажуть, не мав собі збитків через ці акції, тому що він платить заробітну плату за оренду і за собівартості товару, щоб він продав по собівартості товар цей, теж я такого ще не бачила. Вони все одно мають якісь свої вигоди, свої націнки на цей товар, і людина купує, не знаючи, що, яка ціна,
дійсно, яка там дійсно знижка є. Добре, тоді в мене логічне питання. Чи якимись документами ця ціна має підтверджуватись, ну, для того, щоб людина розуміла, чи це дійсно акція знижка, чи це просто собі там директор так вирішив? Є якийсь нормативний документ, який говорить, оці речі з такого-то по такого-то періоду там... На жаль, в законі України про захист прав споживачів про це не зазначається, але товар, який надходить для продажу, має мати накладну. Тобто видаткову накладну чи прихідну накладну повинна зазначатися, яка ціна. І магазин вирішує питання, якщо буде акція чи будуть знижки. Значить, вони в накладній повинні зазначати, яка була ціна і на який відсоток робиться знижка. І кожен покупець має право навіть запитати, покажіть мені таку накладну, по якій отримали товар, а дійсно чи є знижка. Тому що ну, тільки це може підтвердити, але це буде окремим наказом того суб'єкта господарювання, який робить цю знижку або розпродаж. Дякую, пані Тетяно. Нашим глядачам я нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі, тому ваші запитання чекаємо за номерами телефонів, які бачите на екранах. Долучайтесь до розмови, а ми продовжимо. Отож, пані Ларисо, крім цифр, слів акція та знижка, які ще маніпуляції нас чекають? Але давайте так розділимо. Почнемо супермаркети, там магазини там з одягом і, до прикладу, техніка. От чи є особливості, і почнемо з супермаркетів, які маніпуляції перші чекають нас там, коли ми йдемо перед Новим роком просто скуповуватись до свят? Маніпуляція – те, що я вже зазначала про значення знижки. Маніпуляція – це те, що зазначала колега про зміщені цінники, коли дійсно розміщений товар з однієї вартості, під ним стоїть цінник другої вартості, і зрозуміло, що людина сприймає саме те, що стоїть безпосередньо під товаром, і купує товар з більшою вартістю за ціною товару нижчої вартості. Інша маніпуляція – це, безумовно, те, що використовують самі продавці, коли вони починають вмовляти покупця купити той чи інший товар. Інколи ми дійсно купуємо те, що нам не потрібно, оскільки хороший продавець насправді проходить спеціальні тренінги, спеціальні заняття, де навчають маніпулювати клієнтом для того, щоб він купив. Основна мета – дійсно, щоб клієнт купив. Тут де і заговорювання, і використання певних інтонацій, і просто вмовляння, і залежно від психотипу клієнта можуть використовуватися ці чи інші інтонації. Тобто для когось це більше таке трішки тиснення, для когось це може бути трішки навпаки підлесливий тон, тобто залежно від також від самого від покупця, і залежно від того, наскільки він добре відчуває психотип клієнта. Я хочу розказати про супермаркети, в яких є акції і знижки. Ну, найперше, це такий маркетинговий хід, і маркетологи над цим працюють для того, щоб нашого споживача зацікавити, купити той чи інший товар. Як правило, деколи ми бачимо акція, є шоколадка, до неї ще приєднують пачку кави або пачку чаю. І, може, людина хотіла би придбати цей чай, але їй ця шоколадка не потрібна. Або ж деколи за вертають і інші товари, наприклад, берете ви якісь спеції, а вам ще додають тоді якесь печиво. Ну, людина, може, не хоче цього печива. Це вже йде як нав'язування непотрібного людині товару. Також в супермаркетах дуже часто є акція, коли є гіркою висипано печиво. На жаль, там нема не зазначено, тільки є акція, ціна. Але людина не бачить ніякої інформації про це печиво, тому що немає маркування, немає тої упаковки, пачки. І деколи, якщо навіть зафасовані товари, то зазначено дата пакування і все. Немає інформації про дату виготовлення, про термін придатності чи кінцевий термін реалізації цього товару. І ми, споживачі, кидаємося на це, купуємо, бо це ж така дешева ціна, не задумуючись, що ви можете придбати товар з вичерпаним терміном придатності, який вже давно як вийшов, і їм треба просто його продати для того, щоб закупити новий товар. Також в магазинах складної побутової техніки, особливо коли є такі сезонні знижки, наприклад, в літній період часу, коли люди їдуть відпочивати, купують різні фотокамери, ну, різні такі товари для літнього відпочинку, і там написано знижка або акція там 50%, але ніхто не задумується, що на аксесуари дані продавці підвищили таку ціну на ці пристрої зарядні, на ці батарейки, на ці різні штуки,
шнури там для того, щоб передати інформацію, на різні сумочки для них. І людина купує, не знаючи, що та ціна може бути завищена в 2-3 рази, а в іншому поряд магазині вона буде набагато дешевшою. Тобто це теж йде, як водить людей в оману, і людина, щоб не бігати вже, зразу в одному місці купує одне дешевше, але воно не буде дешевше, тому що аксесуари будуть дуже дорогі. Так може бути так, також. Ну і в магазинах одягу, наскільки я теж бачила, дуже часто у нас, і я приходила в магазини, є ціни. Хочу зазначити, що обов'язково, навіть коли є знижки, ціни повинні зазначатися у гривнях, а не в доларах чи в іншій якійсь валюті. Це повинно зазначатися в гривнях. А я приходжу, питаюся, що це 100? А це 100 доларів. Вибачте, ви живете в Україні, значить повинна бути ціна в гривнях, в національній валюті. І ще, якщо ціна на ціннику стоїть, то покупець має право купити за тою ціною, яка на ціннику. На ціннику, так. Тому що якщо вони навіть і пишуть, що це 500 доларів, вибачте, а це по курсу. Ні, це невірно. І я дала зауваження, і потім будемо бачити, якщо вони не виправлять цю ситуацію, то прийдеться, як кажуть, включати вживати міри. Вживати міри, так. Пані Ларисо, скажіть, а от оскільки зараз різдвяні свята і будь-яка атрибутика, вона так піднімає настрій завжди, але чи це є маніпулятивним тим, що ялиночки, колядки грають на фоні, завжди весь товар, який от там люди зачастую купують на подарунки, там на Миколая, там цукерки, вони завжди якось вилазять з магазину всі на передній план. Це є маніпуляція? Як вона діє? Безумовно, створюється святковий настрій, хороший настрій, виникає бажання щось придбати, тому що в хорошому настрої ми досить часто хочемо щось придбати, так само, як інколи в поганому. І виникає це бажання відчуття домашності, затишності, бажання зробити комусь приємно, собі, близьким, друзям. І приємні пісні також створюють відповідно таку більш приймаючу атмосферу і хочеться знову ж таки щось купити. І, до речі, пані Тетяна говорила про товари, коли два по ціні одного, наприклад, це теж маніпулятивна техніка, коли яка працює на схильності людини та накопичення, бо те, що ми просто називаємо жадібність, коли так ніби один товар можна купити, а то за таку саму ціну два товари, то чому б не взяти? Якщо не для себе, то буде на подарунок, знову ж таки. Стосується теж, було гарне зауваження про розкладені печива гірками, це теж маніпулятивна техніка, тому що коли товар розкладається гірками, він сприймається як більш доступний. Відповідно, його більше хочеться купити. Зрозуміло, зазвичай часто пишуть, що дегустація заборонена, але можна відчути запах. Можна все одно взяти, потримати в руках. Знову ж таки, це все дає, створює відчуття доступності, а отже, більше підігріває бажання купити. Ще дуже такий цікавий момент, що досить часто в супермаркетах, зокрема, використовують запахи, зокрема, хлібний запах. Не обов'язково це має бути власна пекарня, це можуть бути спеціальні просто аромати хлібні, тому що, знову ж таки, хлібні аромати створюють відчуття затишку, спокою, домашності і хочеться купити. Кольори теж відповідні використовуються. Наприклад, теплі кольори більш сприятливі для того, щоб придбати. Теплі кольори, особливо помаранчеві, жовтий, рожевий, теплий, теплі відцінки, вони всі сприяють апетиту. Тому теж можна на це зважати. І я хочу додати, що деколи на рівні очей, коли виставляють товар той, який, може, людина ніколи не купувала, його насправді викладають так, щоб людина бачила і вона проз нього не пройшла, щоб вона його тільки побачила і зразу купила. А ті товари, які потрібно більше людині, вони на нижніх полицях, і людина все одно пошукає і знайде. Це теж така маніпуляція, що людині пропонують, зразу вона пройшла, побачила і зразу купує. Дякую, пані Тетяна. У нас ще є для вас сюжет, де також ми познайомимо вас з уловками та маніпуляцією. Давайте подивимося. А телеглядачам нагадую, що ми працюємо для вас у прямому ефірі. Телефонуйте і задавайте свої питання до наших шановних гостей сьогодні. По-перше, перед кожним сезоном я би рекомендувала робити ревізію, скажімо так, свого гардеробу, так?
і розуміти, що мені на цей сезон потрібні там осінні чобітки, до прикладу, і якийсь там гарний яскравий шалик, який підкреслить, чи два шалики. І тоді ви вже чітко розумієте, що у вас є потреба саме в цих речах. А, наприклад, дитині чи чоловікові потрібно, що це і складаєте цей списочок. Ми вже всі знаємо, що акції от будуть до 8 березня, може потім ще якісь різдвяні акції. І ми вже, маючи списочок, ми скажемо так, я би сказала, прогнозуємо або закидаємо туди, що нам це потрібно. Це теж правильно. І робимо ревізію не тільки свого гардеробу, а ревізію своїх фінансів. Скільки ми можемо на цю справу потратити? І повірте мені, коли ви цей списочок з собою носите на тому папірчику в сумочці і йдете, акція, 70%, ну як же ж не зайти? Ну люба нормальна жінка заходить і дивиться. Але ви завжди пам'ятаєте про той списочок в сумці. Ви пройшлися, подивилися, о, нема нічого з того, що мене влаштовує. Отримали просто задоволення від акційних товарів і пішли. Це перший. Можна для особливо тих, в кого, знаєте, є люди такі, яким дуже важко стриматися. Я би написала маленьку таку табличечку. Можна навіть її заламінувати. Тобі це дійсно потрібно? Великий жирний знак запитання і покласти її в гаманця. От, власне, гаманець, там, де знаходяться кошти, які ви дістаєте, коли розраховуєтеся. Тобто це як останній момент, коли вже, знаєте, ну все, купляю. Відкриваєш, читаєш, тобі воно дійсно потрібно. Про маленькі хитрощі та маніпуляції для самих себе ми побачили у сюжеті. У нас вже є глядач на зв'язку. Давайте почуємо його питання. Добрий вечір, ви в ефірі. Ага, передає режисер, що вже немає дзвінка, отож продовжуємо далі. Все ж таки, які ще маніпуляції чекають на нас і які права все ж таки ми можемо потім, до прикладу, відстояти? От, наприклад, акційний товар, його можна повернути, як звичайний, чи ні? Чи є якісь умови, пані? Так, дійсно, акційні товари, товари із знижками можна повернути, якщо ви купуєте якісний товар. Якісний, або якщо ви купуєте і виявляється під час гарантійного терміну, наприклад, експлуатації, що стосується складної побутової техніки, то цей товар ви маєте право провести ремонт, вимагати проведення безкоштовного усунення недоліків, повернути кошти або обміняти на інший товар. Але бувають випадки, коли робиться акції або знижки, і вам пропонують товар вже з деякими невеличкими недоліками. Вони незначні, або відірваний гудзик, або немає якогось шнурочка там. І вам пропонують, і коли вас продавець в магазині попереджає про те, що в даному товарі чогось немає, або в комплекті немає, чогось не вистачає, або дійсно якийсь невеличкий недолік є, то це вже акція, це знижка йде на товари, в яких є недоліки. І тоді ці товари вже поверненню та обміну не підлягають. Але, на жаль, наші суб'єкти господарювання, коли роблять ці акції і продають якісний товар, вони вивішують такі таблички: товар поверненню і обміну не підлягає. Це невірно і це є порушення правил торгівлі. Тому що кожен покупець, якщо в нього є розрахунковий документ, він має право звернутися до продавця, в кого придбав той товар, якщо під час ношення, наприклад, це одяг, чи під час експлуатації, якщо це складна побутова техніка, чи якщо це харчовий продукт з вичерпаним терміном придатності, він придбав вже і не подивився, то він має право звернутися до продавця для повернення коштів або для проведення ремонту, або для заміни. Дякую, пані Тетяно. У нас є на зв'язку глядач. Давайте почуємо його питання. Добрий вечір. Алло. Алло, ми вас чуємо, задавайте ваше питання. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, яка ціна диван-книжка? Дивана. Дякую. Ми не зрозуміли питання. Ми сьогодні говоримо не про ціни, а про маніпуляцію. Тож продовжимо далі. Далі, пані Лариса, якщо оцінку називають акцією, це маніпулятивний хід? Безумовно, тому що слово акція теж є більш привабливим, ніж просто
якщо написати просто оцінка. На жаль, щось є таке в нашій слов'янській психології, що слова іншомовного походження привертають більшу увагу, ніж слова українського походження. Тобто сейл великими буквами – це також маніпуляція. Це буде більше маніпуляція, причому воно буде привертати більшу увагу, бо ніби ми так типу Захід, і таке відчуття інколи, можливо, якоїсь елітарності, обраності, щось такого, то воно теж, знову ж таки, привертає увагу більше, на жаль. Дякую. У нас є ще один глядач. Давайте послухаємо, що він нам скаже. Добрий вечір, ви в ефірі. Добрий вечір. Я хочу вас запитати. Якщо ти купив меблі, воно внесено велико, 30% вартості товару, а на договорі купівлі товару написано, що може ціна змінюватися, якщо предоплата не становила 100%. І вартість до строк доставки 55 днів. Це так чи ні? Дякую. Я скажу так. Коли між споживачем і продавцем укладається договір купівлі-продажу, то обов'язково треба вичитувати нашим споживачам, що в цьому договорі записано. І якщо покупець ставить свій підпис під тим, що під час, якщо він замовляє меблеві вироби, і поки вони його привезуть, там є термін, наприклад, 30 діб, якщо вони... Така ціна, коли є, він дивиться і бачить зараз в магазині, і написано є, що коли ціна може змінитися, наприклад, то він підпише це, значить він погоджується з цими умовами, і вже тоді йому можуть продати цей товар за вищою ціною. Тому при вкладанні договору, якщо такий пункт, краще не погоджуватись на такі пункти, а вже замовляти товари по, наприклад, каталогах, по інших, щоб не було такого договору. Тому що вони можуть підвищити ціну вдвоє і втроє. Людина погоджувалась на одну ціну, вона дала предоплату, а якщо в договорі ще буде зазначено, що перед ті кошти, які вона дала, взагалі не повертаються, то людина втратить і ті кошти, навіть цю передоплату. Тобто вона наперед сплатила, повисила ціна, вона відмовляється від цього договору. А в договорі може написано це бути. Це теж такий собі гачок. Тобто це якщо людина гачок. Підписала, то в неї вже немає... Вона не має права відмовитись. Тому, коли є зазначено, що ціна може змінюватися, не підписувати такі угоди і краще в таких місцях не купувати товари. Я рекомендую нашій споживачці не купувати товари. Якщо вже вона це замовила, то якщо дуже ціна зміниться, вона буде змушена купити, придбати цей товар по тій ціні, які її нав'яжуть. Аби не втратити ту суму, яку Якщо там написали, що передоплату не повертають, і вона підписала, є такий пункт, то тоді краще дивитися, що підписуєш в обов'язковому порядку. Дякую, пані Тетяна. У нас на зв'язку ще один глядач. Добрий вечір, ми вас чуємо. Добрий вечір. Добрий вечір. У мене запитання до пані Тетяни є таке. Я якось от нещодавно купував собі у Адісі, в одному з відділів, не буду його називати, кросівки. В Адісі була 2 800 000 гривень. Буквально це було напередодні цієї черної п'ятниці, про яку там говорили, казали до цього. Наступного дня я знову опинився у цьому торгівельному центрі, ми пішли до того ж відділу просто от раді цікавості перевірити, там була скидка 40%, але ціна була тією ж самою. Я запитав, чи вони стали до знижки, мені відповіла продавчиня, що вони коштували в два рази дорожче. Мене побачила інша продавчиня, сміялася, якось обігла в свою там карточку, не знаю, як це називається. У мене от таке питання. Мені просто цікаво, от якщо в мене є чек, якщо я купував кросівки за 2 800, прихожу акція теж, то я можу якось це довести, я не знаю, звернутися до вас, до якихось інших органів. Дякую за запитання. Дякую, ми вас почули. Зрозуміли ситуацію, так? Ну, трошки не дуже я зрозуміла, людина, але я... Людина купила за 2 800, потім прийшла, а там акція 40% на них. Вони подивилися на ціни? В залежності, якщо людина придбавала товари, то я хочу сказати, що в законі про захист прав споживачів повинно зазначатися початок акції і закінчення. Може, в той день, коли людина придбавала, був початок чи закінчення цієї акції, або один день була ця акція 2 800. На другий день, може, вони поставили акція вже, що вона, наприклад, стільки-то відсотків. Якщо в людини не зафіксовано це, може на телефон, якщо я зафіксовано, що така ціна, то ще людина вправі звертатися і вимагати, наприклад, що це вже як обман був його споживача, повертати ті кошти, там, які він сплатив
лишній. Але якщо ніде не зафіксовано і не було ніде зазначено, то дуже важко щось доказати. Тому я кажу, коли людина приходить в магазин, має дивитися, тому що має бути зазначено початок і закінчення акції. І ціна, яка була до, і яка ціна є зараз. Ціна перекреслена і нова ціна. І так же само на другий день. Але деколи, як я вже хочу сказати і говорила, нами маніпулюють продавці. І за неуважністю нас, як споживачів, це добре, що споживач був такий уважний. Вони можуть навіть не міняти ніякі ціни і взагалі ніякі акції не робити, але таке слово «акція» написала. А ціна та ж сама. Але людина кидається на це слово «акція», вона прибігає і думає, що вона купує дешевше. А на другий день дивиться, там та ж сама ціна, нічого не змінив. У цьому випадку можна щось зробити? Написати скаргу там чи ще Ні, щось? Ні, це вільний вибір товару. Людина сама вільно вибирає цей. Її дали доступ до цього товару, вона придбала його, її ніхто, як кажуть, з кишені кошти не витягував. Вона сама розраховувалась, вона була погодилась на ці акційні умови. Угу. На жаль. Скажіть, а взагалі до вас в управління звертались люди, які скаржились на те, що вони купили товар зі знижкою, а ця знижка виявилась фікцією? Так, сьогодні був такий приклад, до нас звернувся споживач, який в одному із супермаркетів складної побутової техніки придбав два товари. Один якби по акції, а другий дешевше. І, на жаль, коли він бігав ще, як кажуть, зняти з карточки кошти, мама підписувала всі документи, особливо це гарантійний талон. Йому запакували один товар, запакували другий, вони його привезли додому. Коли почали підключати, з'ясувалося, що в газовій плиті відсутні в грилі деяка деталь, яка накручує так на вертель, як називають. І коли людина звернулася в магазин, ви мені не додали, тобто не докомплектували ту газову плиту. Ні, такого не може бути. Тобто людина, поки вони, як ну, ви таким випадком, людина побігла, не побачила, що вони там пакували, як. І її запакували без цього, я більше впевнена. Тому що коли після телефонної розмови навіть із продавцями даного магазину, із керівництвом, було сказано, що ні, напевно, це він втратив по дорозі. Якщо було запаковано все повністю скотчем замотано, як могло воно десь випасти, чи в машині, може він десь загубив. Це, як кажуть, вже просто обман, і це вже як люди не розуміють, що вони таке роблять. Але людина, як їй зробили скидку 200 гривень, от і все. Людина на це купилася, але її не додали, на жаль, і видно, це вже було недоплектована така газова плита. І вони це завідомо знали, і вони реалізовували, але акція, людина придбала. І зараз треба буде закупляти дану деталь, шукати ще, чи вона її знайде. Дякую, пан Тетяно. Пані Ларисе, якщо людині отак от в розмові кажуть, ну, ми вам там зможемо на цей товар зробити знижку, це психологічно діє? Дуже. Як? Теж є таке відчуття, на мене звернуло увагу, особливо, коли продавці використовують такий притишений тон. Так, ну, не кажу, що підмур, майже на що рівні з підмур. Ти особливий, лише тобі зробили цю знижку. І це дуже гріє самолюб. Ну, як же ж, мені ж роблять знижку, ну, як я можу відмовити цій милій людині? От, і... А тепер розкажіть, як з цим психологічно боротися, щоб все ж таки уникнути таких моментів? Ну, як кажуть, якщо ми знаємо про такі речі, то можна про це пам'ятати, коли йдемо в магазин, і бути дійсно обережним, уважно. Дуже гарні були рекомендації від пані Маліновської, що дійсно, по-перше, робити списочок, що дійсно потрібно. Другий момент, не йти в магазин у надто доброму чи в надто поганому гуморі, тому що в поганому гуморі ми інколи як... Ну, інколи заїдаємо, да, проблема, інколи закуповуємо проблему, тобто займаємося шопінгом, займаємося купівлею для того, щоб просто там покращити компенсувати собі настрій. Компенсувати собі якісь емоції. Да, і покращити настрій для того, щоб щось там ту проблему трошки втікти від неї, ніби трішки в ці покупки. Але тоді є дійсно ризик потрапити на ці всі маніпуляції. Так само в дуже хорошому гуморі ми готові часто обійняти весь світ і все купити, і зробити ласку тому нещасному продавцю, допомогти йому щасливити, йому щось купити, щоб в нього був відсоток за продаж. Тому, знову ж таки, надто хороший, надто поганий гумор не є хорошими порадниками під час купівлі. Хорошим порадником є дійсно список, хорошим порадником є
дійсно така нагадувалка, чи дійсно мені це потрібно. Дуже хорошим насправді порадником є також власні відчуття, коли ми купуємо річ і просто навіть без нагадування, чи дійсно тобі це потрібно, просто прислухатися до себе, мені це дійсно потрібно, чи я просто це хочу купити. Дуже хороша рекомендація, нещодавно я теж прочитала, це стосується і придбання речей, і ревізії власних речей, чи приносить тобі ця річ радість. Тобто ти береш її в руки і думаєш, от вона буде приносити радість тобі, вона покращить тобі настрій. Якщо да, то можна брати. Якщо виникає, бодаймо найменший сумнів, не треба. Тобто це буде марнотратство коштів. Все треба було робити легко. Я ще пораджу нашим споживачам, щоб вони не одні ходили купувати товари. Щоб хтось ще був, який може подивитися, чи дійсно цей товар вам підходить, хоча він акційний, може він вам по кольору не підходить, чи по розміру. Тому що потім теж дуже важко його обміняти, бо деколи не визнають продавці, не видають товарних чеків, касових чеків, тобто не видають розрахунковий документ, що засвідчує факт купівлі. Тоді неможливо взагалі доказати, що ви придбали той чи інший товар в тому чи іншому магазині. Дякую. А в нас на зв'язку є глядач. Давайте послухаємо його питання. Добрий вечір. Добрий вечір. Дивіться, в мене я дуже хочу побажати, щоб у новому році громадяни наші мали гарні зарплати, мали гарні настрої, гарне здоров'я, і щоб вони, знаєте, менше ходили по цих акціях і менше витрачали свої гроші на ті товари, які дуже часто бувають на такі, як себе. Ви знаєте, я вже не ходжу і не купляю, тому що одного разу я купила цукерки. Ну так подивилася на коробку, на ящик, на той термін придатності гарний. Так навіть розлупала одну цукерку, подивилася свіжа. Але одна була добра, а п'ять було не свіже, не якісне. І ви знаєте, зараз де Новий рік, зараз нашим дітям, онукам дають подарки. Шановні батьки, шановні люди, дивіться, що в цих подарках? Бо там дуже багато цукерків, які вам вже давно закінчився термін. Дуже і дякую. І не та людина, який цей подарок дає, вона не знає, що вона дякую. Дає. Дякую, що поділилися цією інформацією. Це, в принципі, і до тої гірки, про яку ми сьогодні говорили, але прошу, в принципі, доповнити наші телеглядачі. Це ваша думка. Дійсно, як я і споживачка, і я говорю, і сказала вже, і щоб кожен споживач дивився, особливо, чи є та інформація, яка задовільняє споживача, що він купує. Якщо є вся інформація про ці дати, терміни, і ви бачите, що це якісний продукт, його потрібно купувати. Якщо вам правильно надали цей товар, показали передпродажну, як кажуть, підготовку зробили і перед вами показали всі комплектуючі, що є, правильно заповнили гарантійні талони, все, то тоді можна купувати. Хоча я, як би кажуть, тим акціям теж не дуже довіряю і теж такою осторогою дивлюся, коли є дуже багато цих акційних, як кажуть, заманих, таких заманюють наших, як кажуть, за споживачів для того, щоб тільки продати старий, непотрібний їм товар, для того, щоб потім поповнити новим. І люди, може, це не розуміють, тому уважніше ставитись до таких, як кажуть, уловок наших дякую, продавців. Дякую, пані Тетяно. Пані Лариса, все ж таки короткий дайджест. Як відрізнити акцію від маніпуляції? Акція є маніпуляція, в будь-якому випадку, тому акція можна написати, акція дорівнює маніпуляція. Питання просто в тому, що дійсно, якщо є знижка і дійсно є потрібний товар, то тим можна скористуватися. А якщо просто користуватися акцією, то це буде марнотратство часу, грошей і потім ще й нервів. Тому просто дійсно дуже чітко треба знати, що тобі потрібно. І з тим наміром чітким, прагматичним йти в магазин на акції і давати сміливий опір усім маніпуляціям. Дякую, дякую велике, пані Лариса, пані Тетяна, що сьогодні прийшли до нас, нашим телеглядачам за активну участь і увагу. На сьогодні ми завершуємо, але вже завтра о 18:25 знов побачимося у цій студії. Отож, до завтра.